України. Про вакцинацію будемо говорити з Сергієм Комісаренком. Він директор Інституту біохімії імені Паладіна. Пане Сергію, я вас рада вітати. Добрий день. Добрий день, і головне, щоб ніхто не хворів. Слухаю вас уважно. Так, пане Сергію, хочеться поговорити про темпи вакцинації і те, як вона проходить в Україні. Ваші експертні оцінки, звичайно, цікаво. Як вважаєте ви, чому не так, як хотілося б, можливо, у нас весь цей процес іде? Я розумію, що десь і політично тут забарвлена також історія, але водночас маємо із вакциною певну, можливо, недокомунікацію з народом. Можливо, ми не до кінця пояснили її ефективність і необхідність цього процесу. Як ви бачите? Ну, я бачу, що декілька причин, які ви майже всі назвали, але зрештою ми повинні зрозуміти, що альтернативи вакцинації зараз немає. Якщо ми говорили, що те, що вакцини є ефективними, і фахівці це добре розуміли, тоді, коли були завершені чи завершувалися третя фаза клінічних випробувань, але вони відбувалися на рівні десятків тисяч осіб. Зараз у нас вже є приклади з не просто мільйонами, а сотнями мільйонів вакцинацій, які проведені в світі. І ми є свідками того, що країни, які інтенсивно вакцинують своїх людей, у них дуже суттєво впала і інфікованість людей, і захворюваність, і звичайна летальність. І тому Україні потрібно зробити все, що можливо. Це повинно бути як військова операція, дуже добре організованою. Не треба, я думаю, ніяким чином там думати про кошти, тому що кошти навіть на таку вакцину, як AstraZeneca, вона недорога і в розмірі 6-7 мільярдів гривень для того, щоб наші люди були здорові і живі, це взагалі не кошти. Тобто треба зробити все, щоб ми провели масову вакцинацію. Зараз вона абсолютно недостатня. Ну, я не можу наводити найкращі приклади, це зрозуміло. В Сполучених Штатах імунізують, тобто вакцинують майже 3 мільйони осіб на добу. В Великобританії понад 600 тисяч осіб на добу. Ізраїль завершить всю імунізацію всіх людей, вакцинацію, я думаю, на початку літа. А от наші сусіди, такі як Угорщина, вони вже провакцинували майже 3 мільйони осіб. Це ті приклади, які нам потрібно обов'язково зараз взяти на озброєння і використати. Ми повинні вакцинувати не менше, ніж 150, а краще було б 200 тисяч осіб на добу і завершити вакцинацію до кінця цього року. Я чув в інтерв'ю головного санітарного лікаря Віктора Кирилловича Ляшка. Він сказав, що зрештою інфраструктура, яка зараз зроблена в Україні, готова імунізувати, вакцинувати біля 150 осіб на добу. Це було б добре. Та бачите, те, люди зараз не готові, пане Сергію. Можливо, інфраструктура і налагодилась би. Люди поступово все більше і більше захоплюються вакцинацією. Я думаю, коли вони бачать черги в Сербії, які відкриті для іноземців, як люди стоять в величезних довгих чергах з тим, щоб безкоштовно завакцинуватися. Але ми також повинні розуміти тим, хто виступає як антивакцинатори. Вони виступають, от фактично вони агітують за те, щоб наші люди хворіли і помирали. Тут абсолютно пряма залежність. Ви говорите про те, що забудьте про вакцинацію, значить вони людей, скажімо так, умовляють хворіти і, на жаль, ще й помирати. Це дуже небезпечна хвороба. Вона хвороба, звичайно, тим, що є летальні випадки, і ми бачимо, що вона стає все більш агресивною, вона стає, люди і молоді люди хворіють і навіть помирають. Але, зрештою, поки що альтернативи вакцинації немає. Так, пане Сергію, але дивіться, як тут бути? Тому що зараз з Ковішилдом не зрозуміло, яка буде далі ситуація з поставкою. Люди, які зробили там першу дозу вакцинації, вони дещо в такому підвішеному стані, бо не розуміють. Експерти кажуть, що другою вакциною не можна вже щеплюватись, якщо ти Ковішилдом. Так, ну є ось ця незамінність, процес цієї незамінності. Як тут правильно вийти з цієї ситуації? Що робити? Чекати все-таки Ковішилда і далі тим, хто ним перший раз вколовся? Я думаю, це треба виходити з здорового глузду. Я, правда, не відчуваю себе підвішеним, я сиджу в кріслі досить потужно, але зрештою я був вакцинований вакциною Ковішилд і сподіваюся, що тоді, коли буде час, ну час це значить за 3-4 тижні, а можливо навіть і пізніше, тут можна трошки відтягнути. От я і сподіваюся, що отримую другу ін'єкцію вакцини Ковішилд або AstraZeneca, вони аналогічні.
Але це здорове, це планування, це організація, це наша робота, ви розумієте, системи охорони здоров'я. Тут нема нічого такого особливого. Це звичайна робота, яку треба розумно організовувати і виконувати. От і все. Пан Сергію, але ми маємо випадки, і вони відомі на всю Україну. До прикладу, лікарка в одній з областей після того, як вакцинувалася ковішилдом, через 27 днів отримала позитивний тест на ковід, захворіла на ковід. Я розумію, що ця історія, можливо, дещо індивідуальна, і кожен організм реагує якось по-своєму. Багато говорили про тромбози, які нібито можуть бути після цієї вакцинації. Як правильно свій організм підлаштувати до вакцинації? До цього потрібно готуватися? Ні, не потрібно готуватися, можливо, тільки психологічно. Якщо люди отримують невеличкий укол, то не треба боятися, щоб воно таке було. Я перепрошую, зараз вимикну телефон свій. Але ви знаєте, що якщо можна такий приклад, так, мій батько помер, відомий український вчений, є інститут імені Комісаренка. Мій батько помер, коли він снідав. Він тихенько заснув від зупинки серця. Але ніхто не сказав, що він помер від сніданку. Але я переконаний, що якби йому напередодні зробили вакцинацію проти грипу, то знайшли б люди, які б сказали, що він помер від вакцини. На жаль, буває так, що є співпадіння. Коли ви сказали, що людина захворіла, ну що ж, це можливо, в неї імунна відповідь була не настільки потужна, щоб побороти взагалі можливість інфікування. Але я переконаний, що якщо ця людина захворіла, то захворювання, яке вона переносила, було значно легше, ніж те, яке вона перенесла без вакцинації. Це абсолютно точно. Індія, як виробник, які б ви характеристики її дали, тому що ось чимало провізорів, фармацевтів, з якими ми спілкуємось, говорять про те, що оця нав'язана, можливо, дещо теза про недовіру до саме індійського виробника, вона дещо надумана і така міфічна, бо чимало і значна кількість препаратів, які ми використовуємо там з дня в день, часто густо, це саме індійське виробництво. І різні там таблетки, інші препарати на нашому ринку присутні саме з індійського виробника. От як ви оцінюєте саме це виробництво? Тут нема чого оцінювати. Це дуже добре відомо, що Індія є одним з найбільших виробників ліків в світі, які вони роблять якісно і дуже багато. Той саме вакцина, яка робиться AstraZeneca, це взагалі загально прийнята практика в світі, коли фармацевтична компанія не може випускати, навіть маючи добру вакцину, велику кількість, вона проводить так званий аутсорсинг. Тобто вона передає технології іншим компаніям, звичайно контролюючи якість, і тим компаніям, які є надійними. AstraZeneca робиться в Південній Кореї і так і випускається під назвою AstraZeneca. Правда, зараз вони змінили бренд-нейм. Але в Індії, в інститут сироваток, який випускає, він є найбільшим в світі виробником вакцин вже на протязі багатьох років. Вони роблять понад мільярд вакцин кожен рік проти різних патогенів. Тому в мене немає ніяких сумнівів стосовно якості їхньої вакцини, я нею вакцинувався, якщо дозволите. Але Pfizer, ви б відзначили як дещо кращу вакциною сироваткою, ніж Covishield? Ну, можливо, наперед. Досить складно порівнювати вакцини. Pfizer має недоліки в порівнянні з AstraZeneca такі. По-перше, ця вакцина, яка зроблена BioNTech в Німеччині, але виробляється Сполучених Штатів Pfizer, її потрібно зберігати при температурі мінус 70, мінус 80 градусів, що є вкрай незручним, перше. По-друге, файзерівська вакцина, коли вона перевірялася, її перевіряли на трошки іншому вірусі. В тому сенсі, що це була інша стадія розвитку епідемічного процесу. Її перевіряли на інших національностях, ну, навіть суттєво. Тобто це не можна прямо порівнювати те, що клінічні випробування, які проводяться зараз і які були минулого літа. Плюс, все-таки, я думаю, що вартість файзерівської вакцини значно дорожча, ніж AstraZeneca. Можливо, приблизно в 10 разів. Мені здається, вона коштує понад $20 або, може, навіть $30 одна ін'єкція. А AstraZeneca коштує $3 і вона доброї якості. Плюс, коли говорять про ефективність вакцини, то ми повинні розуміти, що ці відсотки ефективності, які називають, вони відносяться до різних етапів. Це може бути ефективність
проти інфікування, проти розвитку захворювання, проти розвитку тяжкого захворювання. Це може бути проти летальності. І, звичайно, поки що жодна вакцина не відома, як довго вона працює. Не виключаю, що AstraZeneca може працювати довше, ніж Pfizer-івська. У нас поки що тільки бачите приклади півроку, як використовуються вакцини для клінічних випробувань. Пане Сергію, а от Державна казначейська служба зазначила, що Міністерство охорони здоров'я вже витратило приблизно 1,6 мільярда гривень, тобто 40%, на закупівлю вакцини від COVID-19 за бюджетною програмою з проведенням кампанії зі щеплення населення. Скажіть, будь ласка, чи вистачить коштів на закупівлю в майбутньому? Я не можу це сказати, я не маю відношення до фінансування цієї галузі, але можу сказати, бути абсолютно переконаний, що тоді, коли йдеться про вакцинацію нашого населення, яке прямо пов'язане з захворюванням і з летальністю, тут не може бути ніяких особливих заощаджень. І взагалі сказати, ну, наприклад, AstraZeneca, повний курс вакцинації коштує менше, ніж 7 доларів. От помножте, я вважаю, треба проімунізувати не менше, ніж 30 мільйонів осіб. 7 помножте на 30, це приблизно 210, ну максимум 220 мільйонів доларів. Перерахуйте в гривні, навіть за сучасним курсом, це приблизно 6 мільярдів гривень. Для того, щоб спасти, врятувати країну, наприклад, від інфікування, від захворювання і від летальності, 6 мільярдів гривень – це просто копійки, які можна чи отримати, якщо у нас немає навіть такої мізерної суми в бюджеті країни, для здоров'я нашого населення, то я думаю, що міжнародні фінансові організації позичать нам під незначні відсотки з тим, щоб проімунізувати наших людей. Ми повинні також розуміти, що ми дбаємо про здоров'я наших людей, а інші країни дбають про наше здоров'я, тому що якщо мати своїми сусідами чи взагалі в світі країну, яка є джерелом розповсюдження вірусу, звичайно, це вкрай небезпечно, тому я переконаний, що нам нададуть допомогу. Але не треба розраховувати повністю на допомогу. Треба самим дбати про власне населення. А тут, пане Сергію, тут же дуже цікаво. От ми говорили, коли у нас, в принципі, тільки почалося підніматися питання необхідності вакцинування і активно набирала своїх обертів пандемія. Ми говорили про те, що, в принципі, наші науковці, вони по всьому світу працюють. Наші мізки давно по всьому виїхали за кордон багато, хто та й давно по світу розробляють цю вакцинацію. А, власне, чи могли б ми сьогодні запропонувати світу якийсь свій варіант вакцини рятівної від пандемії? Я розумію, що на це теж потрібно гроші, що науку сьогодні фінансують недостатньо, як би того хотілося. Але ну, ми ж дуже конкурентно спроможні на цьому ринку в плані кадровому і мозговому. Ми зараз працюємо над створенням власної української вакцини. Я думаю, що вона не встигне. І, можливо, і не потрібно зараз встигати, тому що нам потрібно провакцинувати населення саме зараз, а не через рік чи не чи колись. Але, зрештою, нам потрібно готуватися до нових епідемій, до нових патогенів. Треба бути, мати власну зброю. І то саме тому, я думаю, треба фінансувати нашу і медико-біологічну науку. І, звичайно, створювати відповідні виробництва. В Україні вони були. Але за 30 років ми їх практично втратили. Ми не маємо фармацевтичної промисловості по створенню вакцин для медицини. Але для цього треба повертатися. Ну і я дуже сподіваюся, що ми це зробимо. Пане Сергію, я вам дякую, що ви знайшли час, доєднали. Здоров'я принагідно бажаю усім нам. Дякую, що були з нами. Сергій Комісаренко, директор Інституту біохімії імені Паладіна, доєднувся до нашої.